сезону. Він на сьогодні, по той інформації, яку ми отримали від наших територіальних громад, від наших підприємств, виконаний на 100%. Тому ми можемо констатувати, що житловий фонд підготовлений на 100%, заклади соціальної сфери на 100%, водопровідна каналізаційна на 100% виконані плани. На сьогодні у нас по тепловому господарству виконання складає 99,5%. Не підготовлена у нас котельня 109-го мікрорайону, вона в процесі підготовки, але передбачений запобіжний такий підстраховуючий захід через перемичку. Полтава Теплоенерго має можливість до пониження температури до мінус 5 надати тепло підприємству «Полтава Тепло» для того, щоб забезпечити початок опалювального сезону на 109-му мікрорайоні.